Пожежна кухня із середини. Черкаські школярі пліч-опліч із рятувальниками приборкували полум'я. Їм так сподобалось, що всерйоз задумались над майбутньою професією. Такий лікнеп учні влаштували в обласній держслужбі з надзвичайних ситуацій, аби ті були готовими до будь-чого. Зі школи на пожежний плац. Черкаські учні готуються стати курсантами. За наставників – справжні пожежники. По перевах вогнеборці показують школярам пожежний інвентар. Тут усе – від гумових чобіт до пожежних апаратів. Він дихає повітрям, яке знаходиться в балоні, а не повітрям, яким дихаємо ми. А це вже справжній вогнезахисний костюм. Його пожежники одягають лише йдучи у полум'я. Та для школярів роблять виняток. Пожежно-рятувальну техніку, аварійно-рятувальне озброєння, робота пожежних рятувальників, як під час засіння пожеж, так і під час ліквідації надзвичайних ситуацій. Такі акції не лише цікаві, а й пізнавальні, кажуть учителі. Бо діти краще засвоюють правила ось так, а не із книжок. Повірте, що діти з такою цікавістю завжди слухають і завжди їм хочеться цього більше і більше бачити. Професія пожежника і професія людини-рятівника досить така і цікава, і корисна, і ще й дуже небезпечна. Тому і це вабить наших діток. Опісля дітвору ще й навчають, як допомагати постраждалим. Усе теж наочно. Підтягуємо здорову кінцівку до постраждалої, знерухомлюємо ноги ось так. А це вже не бутафорія. Пожежники приборкують справжнє полум'я. Опісля передають бранспойт до рук школярів. Ті ж на випередки заявляють, хочуть теж стати вогнеборцями. Я хотів би бути водієм пожежної машини. Це дуже відповідальна робота. На нього дуже покладено дуже багато життів. Я б хотів стати пожежником. За цінну науку школярі дякують пожежникам гучно й емоційно. Ті ж сподіваються, що на практиці ці знання їм ніколи не згодяться. Марина Лук'яненко, Вікторія Хамаза, Віктор Надточий, Евіка Новини.